Всім привіт! Вітаю в черговому випуску відеоблогу з майстерні. Сьогодні продовжуємо розмову про платформу AR15. Більшість власників AR15 стикаються з такою дратівливо неприємною штукою, яка називається люфт апера ловера. От подивіться уважно на поведінку верхньої частини ствольної коробки відносно нижньої і послухайте звук, можливо, почуєте. Чуєте? Думаю, що чуєте і бачите. Справа в тому, що сама система кріплення верхньої частини ствольної коробки до нижньої частини ствольної коробки через два штифта або піна, які проходять і через ловер-ресівер, і через апер-ресівер в ловері, через два отвори в апері, через отакий от виступ в задній частині і аналогічна система в передній частині. Сама ця система вже заклала в своїй конструкції можливість виникнення таких люфтів. Більшість користувачів, більшість людей, які стріляють AR-15, вважають, що цей люфт ні на що не впливає. Ну, можливо, і так, можна з цим, напевне, погодитися. З іншого боку, як ви розумієте, коли ви здійснюєте обробку спускового гачка, а при цьому у вас верхня частина ствольної коробки рухається відносно нижньої, ну, сказати, що цей рух і люфт ніяк не впливає на точність пострілу, ну, я б не сказав. Я думаю, що таки впливає. Ну, і крім того, навіть якщо ви не займаєтеся там точною стрільбою на дальній дистанції, то сам по собі цей люфт досить неприємна штука. І справа в тому, що його можна усунути декількома досить простими способами, про які я зараз вам розповім і покажу. Так. Ну, власне, зараз я вам покажу ближче. Тепер вам вже добре помітно цей люфт. І справа в тому, що з часом цей люфт має тенденцію збільшуватися. Тому краще, на мою думку, його позбутися. І варіантів є декілька. Від самих простих до і бюджетних, до трошки складніших. Перший варіант – це отака от поліуретанова вставка. Ця вставка вставляється в задню частину нижньої половинки ствольної коробки під заднім піном. Це, в принципі, вставка-ущільнювач. І якщо у вас люфт на карабіні мінімальний, то ви за допомогою цієї вставки його позбудетесь повністю. В моєму випадку вже карабін такий поношений і поюзаний, тому ця вставка проблему не вирішує і потрібно інше рішення. Інше рішення також є і воно також досить просте. Це отака от таке гумове кільце діаметром 1,8 мм, яке надівається на прилив передній прилив апер-ресівера. Ось таким чином воно надівається. Отак от. І після цього карабін збирається. Збирається він туго, то що тут відбувається таке досить серйозне ущільнення. Гумка дійсно досить ефективна штука. І мені таким путом навіть трохи незручно збирати дві половинки карабіну докупи, щоб вам було видно. Тому я змушений просто його перевернути і застосувати силу. О. І після цього, знову ж таки, із застосуванням сили потрібно з'єднати, вставити штифт. Значить, от, дивіться, люфта нема від слова абсолютно. Ні візуального, ні на звук. Тобто, апер відносно ловера стоїть мертво.
Часом, звичайно, ця гумка може порватися, її треба буде замінити. Ну, але, в принципі, при її копійчаній вартості ви можете їх міняти хоч кожного тижня. І третє рішення є. Я його теж перевірив, на відео не буду показувати. Це отакі от збільшені штифти. До цього ж вони ще й швидкозйомні від Strike Industries. Я не знаю, навіщо потрібні швидкозйомні піни, тобто які повністю знімаються з карабіна. Ну, конкретно ці мають таку можливість. В чому секрет? По-перше, вони дещо більші за діаметром відносно оригінальних пінів, але при цьому встановлюються, щільно встановлюються і ущільнюють з'єднання. Ну, а по-друге, сам момент швидкоз'ємності, от робоча частина піна, тобто та частина, на яку він, та відстань, на яку він буде виходити з ствольної коробки при розбиранні. Але при відведенні на середину розвертання, ну, от ви можете пін виняти повністю і зняти його з свого місця на ловер-ресівері. Це був передній пін, а це задній пін. Тут принцип той самий. Обирати вам ці піни від Strike Industries. По-перше, в них є власні штифти, які утримують піни на місці. Ну і по-друге, їхня відмінність від штатних. Штатні, як і бачите, зализані. От, їх дуже важко піддівати пальцями. На цих зроблена головка, відчутна насічка, і досить легко, видавивши їх з одного боку, підчепити і виняти з іншого. Ну от, власне, і вся історія на сьогодні. Якщо на вашій R15 є люфт, ви знаєте, як його просто усунути. Якщо на вашій R15 нема люфта, ну, значить, вам повезло. А якщо у вас нема R15, але ви раптом встрянете в спір з прихильниками АК-платформи на вічну тему, що краще R15 чи АК, і почуєте аргумент про те, що в АК нема люфта, а в R15 є люфт, то, по-перше, в АК люфти є і досить великі. От. А по-друге, ви вже зможете відповісти, що люфт R15 усувається елементарно і взагалі не складає ніякої проблеми. На цьому в мене все. Па-па. До зустрічі на змаганнях, на тренуваннях. Лайкайте, коментуйте. Підписуйтесь, донатьте, краундфандьте і до зустрічі в наступних випусках. Пока!